Світловодський район розпочинає свій літопис ще з 1923 року. Відтоді не припиняється робота щодо розвитку територій, промисловості та ряду інших галузей, які успішно функціонують на Світловодщині. Нині районна державна адміністрація на чолі з Сергієм Твердовським усі зусилля спрямовує на вдосконалення вже існуючих умов та впровадження нових проєктів, покликаних на всебічний розвиток краю. Доказом цього слугують високі рейтинги з-поміж інших районів Кіровоградської області. Зокрема, Світловодський район посідає друге місце за таким показником, як реалізація промислової продукції на душу населення. До числа досягнень районної адміністрації варто віднести і покращення фінансового становища. Протягом 2017 року вдалося додатково зібрати до районного бюджету понад 9 мільйонів гривень, що становить 162% від попередньо запланованого. Саме ці кошти були спрямовані протягом року на покращення добробуту людей та соціально-економічний розвиток території. За показником власних надходжень на одного мешканця, а це 3331 гривня, Світловодський район знаходиться на третьому місці. Попереду – Петрівський та Добровеличківський райони. Для прикладу, по місту Світловодську цей показник становить 1691 гривня. Попри значні досягнення, районна державна адміністрація має чимало перспектив та завдань. Деякі з них вже були виконані. Одним з головних було збереження існуючих освітніх навчальних закладів. Це завдання було виконано шляхом проведення реформ. На території району утворені навчально-виховні об'єднання, визначені опорні школи, для яких в поточному році стало пріоритетом поліпшення їх матеріально-технічного стану шляхом придбання нового обладнання та інвентарю. Так, за рахунок державного бюджету у 2017 році було придбано меблі для дошкільних та загальноосвітніх закладів району, обладнання для хімічних кабінетів Павлівського та Глинського навчально-виховного об'єднання, спортивно-ігровий майданчик для дітей села Миронівка на загальну суму 390 тисяч гривень, з них 3% було виділено за рахунок районного і сільських бюджетів як співфінансування. До кінця року на умовах співфінансування планується отримати з державного бюджету ще 660 тисяч гривень на придбання обладнання та меблів для лінгвістичного кабінету Павлівського навчально-виховного об'єднання, комп'ютерної техніки, спортивного обладнання та інвентарю для освітніх закладів району. Тобто можна сказати, що в цьому році понад 1 мільйона гривень спрямовано на поліпшення матеріально-технічної бази освітніх закладів району. Крім того, проведено поточний ремонт системи опалення Іванівської школи на 300 тисяч гривень. Також завершуються роботи з реконструкції частини приміщень Захарівської та Великоскелівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів під розміщення навчально-виховного комплексу на понад 1,5 мільйона гривень. З них 855 тисяч гривень виділено за рахунок державного бюджету. Протягом поточного року здійснюється харчування учнів з розрахунку 12 гривень на одну особу. З метою проведення повноцінного відпочинку дітей влітку 2017 року у Світловодському районі у всіх школах було організовано роботу пришкільних таборів відпочинку з денним перебуванням. За цей період відпочило 715 учнів, у тому числі 452 дитини пільгових категорій. З місцевих бюджетів виділено коштів у сумі 200 тисяч гривень на харчування учнів та 40 тисяч гривень на підготовку до оздоровлення, 59 тисяч гривень на організацію екскурсій. В районі працює програма «Шкільний автобус». В повному обсязі забезпечується підвезення учнів, які проживають за межею пішохідної доступності в прямому та зворотному напрямках. У 2017 році завдяки наявному ресурсу в повному обсязі була забезпечена виплата усіх заохочень, що передбачені Законом України про освіту. Окрім цього, молодим спеціалістам проводиться доплата у розмірі 50% від посадового окладу, аби збільшити розмір заробітної плати. В районі шкільний вчитель отримує від 7 до 11 тисяч гривень заробітної плати на місяць, в залежності від навантаження та категорії. Разом з тим, значна увага приділяється і позашкільній освіті. Зокрема, відкрито гуртки з хортингу та проводиться чемпіонат району з цього виду спорту. Нещодавно спортивна спільнота Світловодщини поповнилася титулованими спортсменами. Так, в червні 2017 року під час проведення турніру з хортингу на Кубок голови Світловодської районної державної адміністрації посвідчення про звання майстра спорту України та кандидата в майстри спорту України вручили Євгенію та Анастасії Скоренцовим, які є членами військово-патріотичного клубу хортингу «Козак» села Фодірки, а також неодноразовими призерами чемпіонатів України, Європи та світу з хортингу.
У 2017-2018 навчальному році для вихованців Центру дитячої та юнацької творчості працюють 40 гуртків, які відвідують 633 учні шкіл району. Гуртки працюють за напрямами художньо-естетичного, туристично-краєзнавчого, еколого-натуралістичного, військово-патріотичного та науково-технічного виховання. Освітня галузь залишається одною з пріоритетних галузей, якою опікується районна державна адміністрація. Медичні заклади району, а це тільки первинна ланка, повністю забезпечені необхідним медичним обладнанням та медикаментами. До структури комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги Світловодської районної ради Кіровоградської області» входять 6 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, 1 фельдшерсько-акушерський та 13 фельдшерських пунктів. В галузі працює 109 працівників, з них 7 сімейних лікарів. У 2017 році продовжуються роботи, розпочаті ще в минулому. На сьогодні відремонтовано 70% всіх медичних закладів району, забезпечено їх транспортними засобами. У поточному році продовжується робота щодо покращення матеріально-технічної бази районних медичних закладів. Протягом року на ці цілі виділено 551 тисячу гривень, в тому числі за рахунок державного бюджету 370 тисяч гривень на придбання 2 стоматологічних установок, електроскутера та обладнання і меблів для Микільської та Павлівської амбулаторій загальної практики сімейної медицини. В цьому році розпочаті роботи з капітального ремонту Микільської амбулаторії. Вартість робіт – 697 тисяч гривень, в тому числі за рахунок державного бюджету виділено 500 тисяч гривень. Відповідно до графіку, роботи будуть завершені в цьому році. До кінця року є перспектива отримати на умовах співфінансування ще 190 тисяч гривень на придбання комплектів автоматизованих робочих місць сімейного лікаря. В цьому році не залишились поза увагою і проблеми центральної районної лікарні. Кожне звернення головного лікаря не залишалося без розгляду, а районною радою завжди підтримувалися пропозиції районної державної адміністрації щодо виділення коштів на придбання обладнання, медикаментів та інших обов'язкових платежів. Протягом року центральній районній лікарні було виділено понад 560 тисяч гривень на придбання інсуліну, швидких тестів та витратних матеріалів, дефібрилятора та біометричного монітору для неврологічного відділення, компресору для стоматологічного відділення, співфінансування на виплату заробітної плати та енергоносіїв. Завдання районної державної адміністрації – надавати якісні медичні послуги як на первинному рівні, так і опікуватися жителями району, які потрапляють на лікування до центральної районної лікарні, саме в такий спосіб, який було обрано. Все, що надано нам природою, а це прекрасні краєвиди та плесо Кременчуцького водосховища, використовується для розвитку туризму та культури. В рамках реалізації проєкту «Світловодщина – край нашої мрії» на території Світловодського району скрізь встановлені дороговкази із переліком туристичних об'єктів та туристичних маршрутів. Щороку на початку травня на набережні міста проводиться традиційний головний та найбільш масштабний презентаційний захід Світловодщини – туристичний фестиваль, який став справжнім святом мистецтва, масштабною культурною подією і вийшов далеко за межі району. Серед проведених заходів найбільш яскравими були арт-галереї, виставки продажі творчих робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, виступи творчих колективів та ряд інших заходів. Представники району постійно беруть участь у таких всеукраїнських фестивалях, як «Калиновий спів», «Вересневі самоцвіти», «Святі народної творчості», «Чута-фест». На базі Світловодської філії Захарівського музею «Дніпросвіт» працює інформаційно-туристичний центр Світловодщини, де постійно проводяться тематичні виставки, творчі вечори, відкриваються нові експозиції, виставки картин та туристичні квести. У квітні цього року відкрито кемпінг-парк «Крилів Сіті» у селі Нагірному. Також цьогоріч відкрито вже другу зелену садибу в селі Павлівка з промовистою назвою «Змівник Павлюка». До речі, в рамках міжнародної агропромислової виставки «Агроекспо-2017» відбувся міжнародний інвестиційний форум «Центрально-український інвестиційний день» на тему «Зелений туризм Кіровоградщини» та панельна дискусія «Аграрний бізнес та сільський туризм як елементи платформи для створення кластерної моделі сільського розвитку», де було презентовано доповідь на тему «Розвиток зеленого туризму на Світловодщині» як форма самозайнятості населення, напрямок культурного розвитку та запорука соціально-економічного зростання. На високому рівні цього року було представлено презентацію Світловодського району на Покровському ярмарку у рамках щорічної міжнародної агропромислової виставки «Агроекспо-2017» та здобути диплом за перше місце у конкурсі короваїв «Сонце в тісті».
Цього року наші представники відвідали місто Варна, Болгарія, де презентували на міжнародній конференції туристичний і економічний потенціал Світловодщини, за підсумками якої досягнуто домовленості про поглиблення подальшої міжнародної співпраці. Нещодавно завершився візит представників районної державної адміністрації та районної ради, які увійшли до складу офіційної делегації від Кіровоградської області до Нижньосілезького воєводства Республіки Польща з метою вивчення досвіду децентралізації та впровадження реформи самоврядування. Протягом 2017 року працівниками відділу культури районної державної адміністрації було організовано та проведено понад 200 тематичних масових заходів з нагоди державних та професійних свят. Багато подій, в тому числі і чемпіонатів державного рівня, відбулося на території району протягом 2017 року. За підтримки Автомобільної федерації України, народного депутата України Олеся Довгого та Світловодської районної державної адміністрації з 14 по 15 жовтня проведено фінал чемпіонату України з автокросу, у якому взяли участь легкові автомобілі і автомобілі типу багі та фінал Кубку України з кантрі-кросу у Світловодському районі. Навколо змагань було об'єднано прекрасну команду з людей, які прагнуть економічного та соціального розвитку нашого краю. Це і представники бізнес-структур Світловодська та Світловодського району, депутати районної ради, сільські голови, працівники районної державної адміністрації та багато інших небайдужих людей. Змагання пройшли на високому організаційному, технічному і спортивному рівні. І це результат спільної роботи. У результаті виграли й учасники змагань, отримавши нову трасу, що в рази додає досвіду, і глядачі, яких завітало близько 4000. Вони отримали яскраве видовище, незабутні враження та емоції. В липні 2017 року Світловодщина зустрічала учасників 46-го чемпіонату України серед юнаків з пішохідного туризму та 5-го чемпіонату України серед юнаків з велосипедного туризму. На ці змагання з різних куточків України приїхало понад 350 учасників. Безперечно, успішне проведення чемпіонатів України на території району закладе підґрунтя для подальшого розвитку спортивного туризму та залучення молоді до занять фізичною культурою та спортом. Влітку на базі яхт-клубу «Кристал» відбулися всеукраїнські змагання з вітрильного спорту серед юнаків і дівчат «Вітрила надій». Участь у них взяли понад 120 спортсменів віком від 8 до 18 років, які приїхали на Світловодщину з різних куточків України – Запорізької, Тернопільської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Миколаївської, Київської областей та міста Київ. Цього року також проходили престижні видовищні змагання – чемпіонат України серед крейсерсько-перегонових яхт. Учасниками чемпіонату стали 17 крейсерських яхт з Києва, Дніпропетровська, Кропивницького, Кременчука, Горішніх, Плавнів та Світловодська. Організатором чемпіонату виступила Кіровоградська обласна федерація вітрильного спорту. Є надія, що Світловодщина стане візитівкою для проведення такого рівня змагань не тільки цьогоріч, але й в подальшому. Принаймні, районна державна адміністрація завжди до цього готова. В розумінні соціально захищений є спроможний проводити свої розрахунки за оплату тих чи інших послуг і товарів, які потребує людина сьогодні. Індикатором цьому є рівень середньої заробітної плати в районі. Якщо у 2016 році вона становила 3608 гривень, то в 2017-му її рівень може скласти близько 6000 гривень. Відомо, що чим більше рівень заробітної плати, тим більше отримує коштів районний бюджет, а тому менше потребують захисту жителі і більше коштів можна спрямовувати на соціальний розвиток території, надаючи більш якісні послуги в будь-якій сфері життєдіяльності. З цього напрямку районна влада Світловодщини не збирається звертати. До планів 2018 року включено показник середнього рівня заробітної плати в розмірі 7290 гривень. Завдання нелегке. Але тільки разом можна досягнути таких результатів. В цьому році 400 тисяч гривень було спрямовано на пільговий проїзд окремих категорій громадян та 25 тисяч гривень на послуги зв'язку. Протягом року виплачено матеріальної допомоги 5 учасникам бойових дій антитерористичної операції на загальну суму 7,5 тисяч гривень. 116 учасникам АТО та членам сімей загиблих виплачена одноразова допомога на загальну суму близько 35 тисяч гривень. 9 сімей учасників АТО забезпечено сімейним відпочинком на загальну суму близько 47 тисяч гривень.
Відділеннями територіального центру протягом поточного року виявлено та фактично охоплено соціальними послугами 1769 громадян, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують надання соціальної послуги догляду вдома, надання послуги соціальної адаптації, надання грошової та натуральної допомоги. Територіальним центром надаються 48 видів соціальних послуг. Станом на 1 грудня 2017 року за призначенням різних видів державної допомоги звернулося 1020 жителів району. Протягом поточного року допомогу отримали 644 сімей на суму понад 14 мільйонів гривень. Державну допомогу при народженні дитини отримує 314 сімей. З початку року їм виплачено понад 5 мільйонів гривень. Державну соціальну допомогу на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та грошове забезпечення з надання соціальних послуг таким дітям виплачено 5 прийомним сім'ям на суму майже 308 тисяч гривень та 5 опікунам на суму понад 100 тисяч гривень. Фінансування допомоги з державного бюджету надходило своєчасно. Допомогу профінансовано на 100%. Заборгованість з виплати відсутня. Станом на 1 грудня поточного року субсидію на житлово-комунальні послуги призначено 3195 сім'ям на загальну суму майже 22 мільйони гривень. Організаціям-надавачам житлово-комунальних послуг перераховано понад 21 мільйон гривень. На скраплений газ та тверде паливо призначено понад 1000 домогосподарствам на загальну суму 3,5 мільйони гривень. На обліку в єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільги, перебувають 4429 пільговиків. Цьогоріч за рахунок перевиконання дохідної частини районного бюджету була надана допомога підшефній військовій частині А1201 на суму 115 тисяч гривень для придбання побутової техніки, продуктів харчування, медикаментів, медпрепаратів, виготовлення научної агітації та проведення ремонту сховищ для зберігання техніки. До Дня Перемоги був проведений поточний ремонт пам'ятного знаку воїнам-визволителям, збудованого на честь 25-річчя визволення Світловодського району від нацистів. Зараз за рахунок коштів субвенції з державного бюджету здійснюється виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво пам'ятника борцям за волю та незалежність України. Окрему вдячність варто висловити волонтерам, які неухильно продовжують проводити підтримку наших земляків в зоні АТО і всім тим, хто допомагає здійснювати такі відвідування. Саме зараз ми повинні показати свою підтримку тим, хто живий, тим, хто не бачить ні сну, ні відпочинку, тим, хто кожен день чує свист куль і снарядів, бачить смерть своїх друзів. Лише відчуваючи нашу підтримку, вони продовжують боротьбу, бо знають, що за ними стоїть народ України. Розуміючи, що на сході України продовжується неголошена війна, ми на мирній території України продовжуємо жити, працювати, спрямовувати наші зусилля на покращення і продовження життя людей. В цьому році працівниками підприємств, господарств і установ району, учнями шкіл та жителями було висаджено близько 3000 дерев і кущів. Проводились організаційні заходи щодо благоустрою, озеленення та приведення у належний санітарний стан вулиць, сіл та смуг відводу доріг загального користування. Щороку вживаються заходи щодо збереження живих ресурсів, охороні рибних запасів та боротьбі з браконьєрством на Кременчуцькому водосховищі в адміністративних межах Світловодського району. Вже стало традицією зариблення Кременчуцького водосховища. Цьогоріч понад 4,5 тонни малька товстолоба випущено до водойм району на загальну суму 65,5 тисяч гривень. Районна влада прикладає значні зусилля для того, щоб наші діти та онуки жили на квітучій землі, любили її і залишали жити і працювати на Світловодщині, продовжуючи справу своїх батьків.